Доброго дня! Сьогодні я хочу вам розповісти про можливість для спортивних стартапів. Ми продовжуємо створювати умови для того, щоб українські команди ставали спроможними та успішними. Спільно з Українським фондом стартапів ми вже провели два заходи, на яких побачили, що командам, які приймали участь, необхідна допомога у системному становленні. Наразі у більшості випадків це лише класна ідея з одним або двома ентузіастами, яка не має чіткої бізнес-моделі, стратегії виходу на ринок та маркетингової стратегії, повноцінної команди та інших факторів, над якими потрібно працювати. Саме для перетворення ініціативи на спроможний стартап існує такий механізм, як акселерація. Для розвитку саме спортивних стартапів на базі ISE Corporate Accelerator розпочата окрема програма під назвою «Спортивний трек». Це трьохмісячний освітній захід, який буде займати у учасника приблизно 5-6 годин на тиждень. Тобто його можна суміщати з іншою діяльністю. Формат заходу онлайн, але є два заходи, на яких потрібно буде приймати участь вживу. Це одноденний установчий тренінг та фінальна презентація проєкту. Приймати участь можна як наодинці, так і з командою. Перший поток цієї програми стартує 15 вересня цього року. Участь у акселераційних програмах платна, але є механізм, який дозволяє пройти програму, не сплачуючи власних коштів. Ви можете оплатити участь у програмі, отримавши грант на акселерацію від Українського фонду стартапів. Для цього потрібно подати заявку з вашою ідеєю через портал фонду, і якщо вона буде позитивно оцінена експертами, то ви можете отримати грант на оплату акселерації. Заявку потрібно подати до 1 вересня, тобто залишилось зовсім мало часу. Допомогти вам з подачою заявки можуть фахівці з проєкту «Спорттехаб Київ», який є партнером спортивного треку. Для цього кожного четверга о 17:00 проводяться онлайн-зустрічі, на яких йде мова саме про подачу заявки. Щоб потрапити на онлайн-зустріч, вам потрібно заповнити Google-форму за посиланням, яке ви бачите на екрані та яке буде розміщено в описі до відео. Окремо хочу зазначити, що в нашому розумінні спортивні проєкти можуть бути представлені у декількох напрямках. Це спорт вищих досягнень та розваги, що базується на спортивному шоу. Це фізична активність, масовий спорт та образ життя, який з цим пов'язаний. Це рішення для покращення здоров'я у спорті. А також це, звичайно ж, кіберспорт. Чекаємо на вас з вашими ідеями та будемо раді допомогти вам з їх реалізацією.